Это уже маленькая. У нас были малыши. Попробуем сыграть в одном ритме, помнишь? Мене звати Юліка, мені 10 років, я перший рік в цьому лагері, мені тут дуже подобається. Я вже другий рік ходжу в музикальний табір. Я навчився грати на гітарі. Я, наприклад, навчилася грати на скрипці. Можна ще й навчитися на гітарі або на барабанах. На барабанах ми можемо вивчити різні ритми. Я планую займатися цим професіонально. А що саме? Сложный вопрос. Барабаны. Дуже раді, що в цей післякарантинний час є можливість задіяти діток таку корисну справу, як вивчання музики і робити з ними взагалі якісь активності, тому що влітку їм хочеться чимось займатися, але зараз немає такої можливості. А ще я дізналась в цьому таборі, що таке престо. Що престо – це дуже швидкий темп. Мені подобаються барабани, гітара, укулеле і скрипка. Я дуже люблю цей табір. В цьому таборі вперше я була учасником. Зараз вже є можливість служити тут, допомагати дітям зростати в музиці, навіювати їм відносини з Богом. І також через музику показати дітям, який є Бог насправді, і полюбити музику через це. Дуже класно, що є така можливість. І також розповідати через це діткам про Бога, про те, що Ісус зробив, знайомити їх з Євангелієм і допомагати направляти в житті. От і закінчився п'ятий музикальний лагер в Україні. Історія музикальних лагерів почалась 16-го року. Особливу благодарність я хочу виразити президенту музыкальной миссии мировой культуры Стиву Бенхэму и всей его команде за то, что все эти годы вы были с нами и за то, что вы вкладывали в развитие музыкальных молодых лидеров. Мы надеемся и верим, что проделанный труд принесет свои позитивные результаты, потому что музыка – это инструмент, который Бог использует для пробуждения сердца детей.